У Боснії і Герцеговині набирає обертів політичний скандал через заплановані поставки озброєнь Києву. Місцевий оборонний концерн погрожує судом через блокування урядом поставок в Україну. З подробицями наш оглядач Deutsche Welle Дмитро Каневський. На Балканах російський вплив стає дедалі помітнішим. Спочатку Сербія, кандидат на вступ до Євросоюзу, відмовилася підтримувати санкції проти Росії. А тепер українське питання та позиція щодо Москви розколюють і сусідню Боснію і Герцеговину. Хоча ця країна також має європейські амбіції, ймовірний тиск з Росії призвів до політичного скандалу у Сараєві. Так боснійський експортер зброї погрожує подати до суду на тамтешніх урядовців. Вони намагаються заблокувати угоду його компанії з України, утримавши застереження з Москви. Концерн оборонної промисловості «Юніс Груп» все ще сподівається домовитися з боснійською владою полюбовно. Його менеджер повідомив, що переговори про реалізацію контракту з Києвом обсягом у 5 мільйонів євро тривають. Але результати зараз прогнозувати дуже важко. Треба зауважити, що до складу боснійського уряду входять представники усіх трьох етнічних груп країни. Це боснійці, хорвати та серби. І саме серби, відомі своєю проросійською позицією, виступають проти експорту зброї до України. Раніше боснійський міністр зовнішньої торгівлі Борис Тучич пішов у відставку, протестуючи проти планів уряду поставити Україні озброєння. Ну і, звісно, скандальна ситуація у Боснії не пройшла повз увагу Москви. У російському МЗС вже розкритикували плани боснійської компанії постачати зброю Києву. МЗС Росії виступило з різкою заявою і закликало владу країни відмовитися від таких намірів. У Москві стверджують, що плани постачання озброєнь Києву суперечить міжнародним нормам і обов'язкам у рамках ОБСЄ. Ну і цей тиск не варто недооцінювати. Восени за дещо схожих обставин зірвався інший контракт на постачання Україні ізраїльських безпілотників. Тоді цей контракт несподівано заблокувало Міністерство закордонних справ Ізраїлю, хоча Міноборони країни вже дало зелене світло на те, щоб відправити Україні сучасні безпілотні літальні апарати.